Хотелось как засталося на память. Ну, штось и не только слова, а штось и материальное, которое можно взять в руки, да, почитать, осенсовать, нечто вспомнить. Тому вот эта книга я с любовью дарую и веншую. С днем народина у вас. Кажуть, он дуже філософ. Тому унікальну книгу, яку ніде не купиш. Ніде не купиш. От. Навіть далеко за межою. Ось я дарую вам, Лілія. Дарую. Дякую, сподіваємося, ви дуже раді і щасливі, що в такий свідомий день у вас день народження.